Снаряды там. Газа сейчас у нас немає, света немає, води нема, возили з колодців всі. Продуктів не було нічого, виживали всі як могли. Пожалуйста, только не все побите, все розбите. Нічого нема живого. У нас було спочатку 130 чоловік в підвалі, потім виїхало, залишилося на 65 було чоловік. Я готувала себе дома кушати з Надюшею. Вот, кормили, насколько могли. Сейчас мы остаемся, потому что у нас пенсионеры, которым некуда ехать. И дети, да. Привет, расскажи, как вы это быстро? Ну, мы здесь в основном находились, поэтому мы с ними особо не контактировали. Зайшли в нашу квартиру, далі будемо квартиру забрали ключи. Зараз провезли нас вам выгнали в підвал, ми півтора місяця в підвалі холодному сиділи, чоловік після обширного інфаркту. Хто хоче виїхати, будь ласка, оставили замініровану, розмінірували вчора. Четверть частина людей вийшла сама. П'ятницю вийшла. Сьогодні приїхали вже автобусами централізовано з військовими. Хто ще не вийшов, не мав змоги вийти сам, забираємо. Розбомблено все, є загиблий, багато. Ми всі гуртом. Ми любимо свою Україну. Ми жили вірою, що наші ребята скоро прийдуть. Вірдана, слава Україні! Слава Україні!